мої рідні. То вас теж Капрелові називали? Ні, нас Фідешіляві, так? Так, Фідешіляві нас називали. Бо то вже мама всі її віддала. От моя мама тут була... Тут мама віддала? Де Тані Перегінчукова, то за моєї мами брата внук вже тут був. А її мама всі віддала у ту, звідти. То вже була Фідешіляві. Так, по сільському. Ну, а як ваша фамілія? Іванова. А чого Іванова Руська? Га? А чого Руська? Іванова Руська, так. Бо чоловік Іванов був її. То він у вас з Росії? Ні. А як? Він з Болеховського району. Бо він сидів у тюрмі, і там йому виробили документи, казали, що ти будеш Іванова, а не Іванів. Ага, Іванів. Іванів Іван Юркович. Ага. А він сидів у тюрмі у Норильську. То ви там всі познайомили, так? Там ми всі познайомили, але нас відсунули в Іркутську область. Угу. У 51-му році, 7 квітня. А скільки вам було років? Ну, я ходила туди в 5-й клас, скільки то років? 13, 12, так. Як виселяли? Прийшли вночі, постукали і сказали, відкривайте двері, і тато відкрив двері, і сказали, ви вас виселяєте і що? А як вона? Так було. Ми забралися, під'їхала машина, тут ще з цього ґрунту виселили 4 сім'ї. Кого? Ну, з цього ґрунту, Фідешіївського ґрунту. Татів брат, татів двоюрідний брат, взяли його в тюрму, а жінку з дітьми вивезли, і ще одного брата вивезли. А вони вернулися? Вернулися. А поверталися всі сюди на Україні. Так. То як вони це називали? Той татів брат, рідний брат, кузен Олекса, а то це двоюрідні, кузен Михайло і кузен Іван. Угу. Всіх повивозили. Тоже так само, як ми кажемо Марисі, що везли нас, теж 3 неділі везли нас, але нас привезли в Брошню, а з Брошня відразу. Нас у вагони на другий день і повезли аж у Іркутську область. Тож їхали ж ми 3 неділі і приїхали, але їм добре попало, бо вони приїхали у місто, а у нас привезли в тайгу 12 кілометрів від району. І там були 2 бараки, 3 були, бо ще були такі, що осінь вивезли, ще там були, то вже були поселений барак. А нас вже, нас багато, я не знаю, кілько у нас, 17 чи 40 родин з Люби повісили до туди. А то за що туди виселяли? Ну там виселяли за туди за свідки його. Ага. І 600 таких було. То ви всі разом були? Так, усі разом. А пам'ятаєте, кого так, які родини? Хто то з вами був? Хто з нами був, ну то я вам кажу, що з нами був цей татів брат був, там далі хто вже був? Дмитр Іванишин, хто то ще? Як то ще називати? Той писав Юрко, що до гори жиє там, Колохо. Юрко той. Шекур Юрко. Ага. Шекур Юрко, Дмитр Юрко. Там вже далі хто то віселився, на не віселювали. А то де багато у вас було. Андрусів, Федір. Ну, а як ж ви так вам... То всі були свідки Єгови? Були свідки Єгови, були такі, що не були свідки Єгови. Пару родинів. Там, наприклад, мій батько був, не був свідок Єгови. Але то, як ми приїхали під клуб, то там один тато каже, Михайле, та тебе лише що вчора записали, аби вивозили, бо то он кабан з того, мав гамусю касну, мали гамусю касну вивозити, садорівся, а то фамілія. Сестра, а вони сказали, то не їде Михайло, та й тата записали замість того, і вона тут жив, зарікову, якщо вона жила, тут жить, ніби тут сім'я. Але потім
Ми тату писали, заяву жалобу. Як ми приїхали, зараз жалобу написали було, та й прийшло, що, не, що правильно нас вивезли, бо прийшло в село, бо рішають у селі. Прийшла тут жалоба сюди, рішають в районі, а так рішають у селі. В селі рішають, що, що мені його вислали, то най там жиє. Та й ми, та й тут, а потім вже як мій брат, в мене, що є брат старший від мене на 3 роки, як вже мій брат підріс, вже став такий самостоятельний, як ми вже приїхали в Лондон, бо там другий вже такий городок, і він з ним, по так не було тут, але він робив у міліції той. І так написали жалобу, він поміг. І так, що прийшло по тому, що аби тата повернули з поверненням імущества. Але нашу хату теж мали розбирати, але так вона каже, що наш вуйко, її вуйко і мій вуйко посприяв, що тут до нашої хати пішла жити ємусь, ну, дочка ксьонця колишнього того, що в нас тут був. І вона жила в нашій хаті, поки брат не приїхав, бо він швидше приїхав і вже пішов жити, а в нас вступила з тої хати. А так було б не було цієї хати, а так, що ми не тепер живемо. А де Імость пішла жити? А вона пішла там жити внизу, така Дарка Імостина була. Ну, Дарка Імостина, знай, що жила в нашій хаті. Ну? Імостина Дарка, ксьон жила дайка тут. Ну там я після там, як от мені ось бачить, тато там напротив. На другому боці так. Ага. Вона пішла, вона освободила хату, вона не мала прийти, але вона довго жила. Я у 55-му році приїздила сюди таким, ну, дівчуком таким, ще з одного такого. На ціле літо так приїхали ми, бо такі діти ще як ми, у таких руках то не були то-то. Тож потім у нас були спецпоселення поклали. Ну, а таким ще можна було виїхати. Бо то у нас так було, що ми жили на такому участку, що якщо треба було йти в лікарню, то треба було йти, там у нас був участковий, треба було брати в нього довідку, аби їхати в район, ну, чи в лікарню, чи так, і потім ввечері вертатися і дати довідку. А як нас привезли в Сибір, вже туди, на той участок, то так одна жіночка Сваречева нас привезла на таким тракторі трильовочнім. Бо то не було таких дорогів лише тракторів. І то та жіночка так набрані, нас везли цілу ніч з станції, то нас погрузили трохи, більше 100 дітей лише. І ще там такі супроводжаючі. І нас привезли, і то та жіночка нас забрала там до своєї хати, та й ми так вже і лишили в тій хаті. То такі був бараки такі були, бараки строєні такі, ну бараки такі. Так що як в нас була така кімната одна, посередині чугунна пічка, а з тої сторони і з тої сторони, то був такий стелаж. І ми так на тім стелажі спали. То нас було з цієї сторони 3 сім'ї і з тої сторони. І одна така чугунна пічка, аби варити їсти. І ми так проживали, може, до 2 років, а потім одна сім'я вже строїли другі бараки, і вже сім'я з тої добралася. А ми в Николу ще жили довго-довго, тому що. То ви там віддалися? Там вийшли замуж. І весілля було? Та таке, гостина така була, таке собі. Ну. А, я ж така дуже, то ні, але була гостина така, бо рідні збирались і гостились і так. А ви у Сибірах колядували? Паски якісь пекли? Колядували своїм. Так. Нас цілий ешелон. Такі забрали і всі розгрузили на стекольнім заводі, то там наші було, наших, от на тим стекольнім заводі, то майже самі наші працювали. Самі наші, російських мало було. То ми вже усе дуже всі сміяли, показали, що у мене вже тут і російські, хто був, то казали, що вони теж вже вміють по-українськи, бо ми вже всі між собою по-українськи говорили. А там один чоловік каже, як ти вмієш говорити то по-українськи, то ану, каже, маленьке телятко пасеться на зеленій травці. А вони то ніяк не могли, їм говорити.
А як колись колядували дітваками? Так само. Колядували, так, ходили одне до других. Mm-hmm. О, а так, аби ніби не на якусь церкву або на щось, але так. Mm-hmm. Там, де я була, то там був ксьонц виселений, і він мав то що обряд той. Так що. А як фамілія була? Я не Відки він? Лосовський. Але я Лосовський фамілія. Але як син у нього Юркову у тих роках, що я, о, то він давав і шлюби, і діти хрестив, от Олесі наші, Оксанна мама, у нас і там хрестила, що вона хрещена, і ми шлюб брали в нього. Так. У того ксьонця.